Жили з хлопцем 1.5 роки. Він влаштувався працювати у сусіднє місто, а додому приїздив на 3 дні на тиждень. І от коли він був на роботі, подруга запросила в кафе. Там співав хлопець. Він їй дуже сподобався, що вона запросила його за наш столик. Вони сиділи, спілкувалися про роботу. І він казав, що їздить сюди іноді. Його основна робота в місті, в тому ж ресторані, де працює мій хлопець. Я вирішила запитати, чи знає він його. Він радісно здивувався, сказав, що це його друг, і що нещодавно він зробив пропозицію співачці у тому ж ресторані. Якось брат прийшов з роботи настільки втомлений, що й не помітив, що я теж вдома, хоча мала бути ще на парах. Зробив собі бомбезні бутерброди, в створенні яких він був просто майстром, та пішов швидко в душ, поки чай остиває. Я, недовго думаючи, схватила ті бутери та вийшла у двір, щоб втиху зжерти. Насолодилася смакотою та вернулася в хату. А там брат вже весь дім догори дригом підійняв, шукає ті бутерброди. Думав, що це домовик завівся, а виявилося, що всього лише нахабна сестра. Посварились з хлопцем, як завжди це буває через якусь дурницю. Він одягнувся і кудись пішов. Бігти за ним я не стала. Знала, що повернеться. Але душею хвилювалася. Сама ж пішла, завалилася на ліжко і почала ревіти в подушку. Через деякий час почала йому дзвонити, але він не брав трубку, хоча гудки йшли. Я вже почала панікувати та хотіла йти його шукати, думаю, не дай Боже, щось сталося. І тут тільки я збиралася підняти свою 5-ту точку з кроваті, як з відкритого вікна щось залітає. Я так злякалася, думала, може птаха якась залетіла або діти камінь. Кинули. Одразу ж сховалася під ліжко. Потім обережно так виглядаю, і ще один приліт. Не встигла подивитися, що там, і знову сховалася. І тут третє чітке попадання. Прямо біля моїх ніг приземлився батончик Снікерс. Це було те, чого я ну точно не очікувала. Виглянула у вікно, а там мій хлопець стоїть і смаколиками мене закидує. Вміє ж він миритися. Був вечір, я йшла додому. Бачу, на зустріч іде чоловік. Я злякалася. Здалося, що він був п'яний. Та й хто його знає взагалі, що йому від мене треба. Почала йти в іншу сторону як можна швидше. А він нас доганяє вже й кричить. О, дівчино, дівчино, зачекай. Я ще більше від того перепугалася. Та забігла у найближчий магазин, щоб бути в людяному місці. Чоловік так і не відчепився. Підійшов до мене запеханий і каже: «А чого ж ти так швидко від мене тікаєш? Я тебе не збираюсь ображати. Хотів попередити, що там по дорозі якась сумнівна компанія, щоб була обережна, а краще обійшла іншою дорогою. А ти отак одразу тікати. Давай, іди куди йшла, а я трошки за тобою придивлюсь, щоб все було добре». Я вибачилася і стало дуже соромно за свої думки. А він і правда дивився здалеку, щоб я спокійно пройшла повз тої компанії. І вже потім пішов по своїм справам. Моя мама навчилась читати в 4 роки. Бабуся завжди розказувала цей факт з завищеною гордістю. Вважала, що донька взяла її корені, адже вона сама заслужена вчителька мови та літератури. Але мама по секрету мені розповіла, що справа була зовсім не в тому. Коли вона ходила до садочка, завжди всім читала казки. Діткам було так цікаво, що всі збиралися навколо неї послухати. Але коли мама насправді вивчила букви та трохи навчилася читати, знайшла свою улюблену книжку, яку завжди читала дітям в садочку, і виявилося, що там абсолютно інша історія написана, а в садку вона просто дивилася картинки та дуже добре фантазувала. Впали з чоловіком в дитинство, вирішили зіграти в хованки. Декілька раундів дому були зіграні на ура, але занадто легко, тому вирішили ускладнити задачу та вийшли на двір. Зоною хованок була визначена певна територія, район декількох будинків. І ось я вже пройшла кожен куточок двору, навіть позаходила у відкриті під'їзди, за кожним кустиком подивилася. Ну як крізь землю провалився, нема. Ну все, думаю, здаюсь. Телефоную йому, а він такий каже: «Ой, а я тут маму зустрів, поки ховався, вона мене в гості позвала на пиріжки, і я аж забувся, що ми з тобою грали. Вибачай, мала, приходь, поки всі не з'їли». Йому повезло, що я на них встигла. В початковій школі я була, м'яко кажучи, дівчиною в тілі. І один хлопець з мого класу вічно дразнив мене за зайву вагу. Я дуже довго терпіла та не звертала уваги, але одного дня він так мене взбісив, що я огріла його рюкзаком по голові. Він розридався та все розповів класному керівнику. Потім нас обох з батьками запросили до директора. Директорка встала на захист хлопчик, звісно ж, як і його матуся. Каже, що не можна через своє ставлення до іншої національності бити людей. Він армянин. Я пояснила ситуацію, а його мама лише сказала: «Але ж ти і правда товста?» Тоді моя мама ляснула сумкою цю жіночку. Більше моїх батьків ніколи не викликали.
Сьогодні вперше одягла нові туфлі на пари, натерла страшні мозолі, поверталася додому вже ледве перебираючи ногами. Біля мого дому знаходиться відділення швидкої допомоги, і коли в них перерва, вони часто виходять на двір відпочити. Молодий хлопець побачив мене та у свій вільний час не зміг залишити бідну дівчину в біді. Запропонував донести додому. Я намагалася відмовитися, але він сказав, що це його борг, і він не тільки доніс мене до під'їзду, а ще й підняв на мій поверх. Я була дуже вдячна, а він сказав, що це його робота людям допомагати. Бачили б ви очі бабусь на лавочці, коли це все відбувалося. Прийшов батько з роботи, каже доньці: «Ну що, як там успіхи з навчанням? Давно я твоїми результатами не цікавився». Донька каже, що все добре, потихеньку. Але батько чомусь засумнівався та вирішив піти з нею до школи та поспілкуватися з вчителем щодо її навчання. Візьме вихідний, і донька його поведе. На тому й домовилися. Настав той самий день, йдуть вони повз школи, батько трохи не розуміє. Підходять до інституту. Батько питає: «А чого ти мене сюди привела?» «Так я вже на третьому курсі навчаюсь». Чоловік наполіг на третій дитині. Я не хотіла цього, бо двох декретів мені було більш ніж достатньо. Але чисто заради нього таки погодилася. Ледве пережила цю вагітність. Після народження і впродовж наступних півтора року хлопчик був дуже капризний. Постійно гучно плакав та кричав, а я зривалася. Сусіди навіть визивали службу, бо думали, що тут хтось ображає дитину. Цей ад закінчився тільки тоді, коли я замислилася та зрозуміла, як сильно люблю цього карапуза. Взяла його, притиснула до себе, заплакала та сказала: «Пробач мене, малюк, давай миритися, я дуже сильно тебе люблю». І це маленьке диво, ніби зрозуміло кожне моє слово, в ту ж секунду заспокоївся і після цього став набагато спокійнішою, коханою дитиною. Дівчина вирішила швидко забігти до сусіднього магазину, поки її піврічний син спав вдень. Вона пізно помітила, що не вистачає одного інгредієнта для вечері, яку вона повинна встигнути приготувати до приходу чоловіка з роботи. Увернувшись через кілька хвилин, вона виявила розкриті вхідні двері, і її серце стиснулося від страху. Вона побігла до дитини і побачила чоловіка, який повернувся з роботи раніше. Він гойдав дитину, а потім поклав її і злісно вийшов до дружини. Поки її не було, дитина прокинулася, розплакалася і випала з ліжечка. Чоловік вигнав дівчину з дому з виховними цілями, але вона більше не повернулася, і ніхто не знає, куди вона поділася. Була у подруги у гостях. Сіли обідати. Макарони з сосисками. Вона просить у мами ще одну їй покласти, хоча на тарілці вже і так три штуки. Мама почала сміятися, бо згадала історію з дитинства подруги. Коли їй було років 5, вона неймовірно сильно любила сосиски, навіть могла з легкістю з'їсти цілу пачку. І ось після чергової покупки мала взяла собі упаковку і пішла точити у свою кімнату. Але сталась прикрість. Одна випадково впала на підлогу, і її в ту ж секунду схватила собака та побігла в іншу кімнату, щоб з'їсти. Звісно ж, це все сталося на очах у маленької подруги, і вона так розізлилася, бігом пішла та віджала прямо з рота ту сосиску, почала жадно хом'ячити. В шоці були всі – і собака, і мама, і тато. Після цього випадку бідна тваринка навіть боялася зі своєї миски кушати поруч з малою. Мої перші червоні гості завітали до мене доволі рано, у 9 років. Мама не дуже встигла пояснити мені правила гігієни у ці дні, тому я прибиралася за собою, як виходило. Одного разу випадково залишила використану прокладку незакритою, просто викинула у мусорне відро. Через деякий час почула гучний крик свого батька, який наткнувся на неї. Так насварив мене за це, що я після цього стала прокладки ложити під своє ліжко у окремий пакет, щоб уже потім викинути у загальний смітник на вулиці. Навіть старалася це зробити так, щоб ніхто не побачив. Але одного разу я про нього забула, а це був якраз вихідний у тата. І він якимось чином знайшов цей пакет. Коли я повернулася зі школи, побачила розкидані по всій кімнаті, використані впродовж тижня прокладки. Батько сказав, що він так мене провчив. Травма на все життя у нього з головою. Дуже люблю Макдональдс, але, на жаль, у моєму місті його немає, і тому посмакувати ним мені доводиться не так часто, як би хотілося, а лише коли їду в гості до сестри. І ось коли я в черговий раз таки попала в нього, взяла всього по максимуму да побільше. Поставила своє замовлення на стіл і, як назло, захотілося в туалет. Думаю, ну ладно, зараз швиденько збігаю, нікому не потрібна чужа їжа. І коли повертаюся, що я бачу? Мій шок в шоці. Якийсь хлопець сидить і спокійнісінько наминає мій чізбургер. Я сідаю напроти нього, питаю: «Ну що, смачно?» Він каже: «Так, теж хочеш?» І тут я від такої наглості взагалі офігела. «Що? Пропонує мені мій же заказ?» Як встала, як ляснула його своєю сумкою. Він аж тим бургером подавився. І тут я краєм ока бачу за сусіднім столиком. Ніким не тронути моє замовлення. Я тут же побігла, хапанула свою їжу і звалила куди подалі. Мабуть, той хлопець взагалі не зрозумів, що за хвора дівчина і за що його побила.
Друг працює в поліції та нерідко патрулює на машині. Іноді бере мене з собою, щоб було не сумно. І ось ми їдемо, вечір видався сумний та без пригод, а тут щось дивне. Стоїть чоловік посеред дороги та вже допилює знак зупинки громадського транспорту. Включаємо сирену, той аж підстрибнув від неочікуваності. Але далі продовжив свою справу, та вже взяв той знак і кудись собі поніс. Ми вже підходимо до нього, питаємо, в чому справа. А він заїкається та каже: «Мужики, вибачте», та замахався зранку біжати до цієї зупинки. «Завжди на автобус запізнююсь. Мене скоро з роботи звільнять. Хочу зупинку поближче додому перенести». Ми ледве зі сміху не впали. Знак, звісно ж, повернули на місце, а чоловіку приказали прокидатися раніше. Трохи посварилися з хлопцем. Звісно ж, я образливо пішла в іншу кімнату. Сиджу з ним, не розмовляю, та й очі в його сторону не повертаю. Він же підходить, мовчки бере на руки, несе в спальню, кладе на край ліжка та починає завертати в рулетик ковдрою. Я від неочікуваності аж забула протистояти, лежу, не можу поворухнутися. Почала вже сміятися. Потім він сходив за шоколадкою і почав в такому положенні годувати та цілувати. Ну як тут можна продовжувати ображатися? У знайомої були доволі натягнуті стосунки з хлопцем, вона довго прощала його вихідки, але в результаті він її кинув. Вона, в принципі, була і рада, що він сам зробив цей крок, давно хотіла позбутися цих ненормальних відносин. Буквально на наступний же день хлопець підчепив нову дівчину і все, що між ними відбувалося, відкрито демонстрував у соцмережах. Знайома то знала, який він бовтур, та захотіла вберегти бідну дівчину від своїх помилок. Написала їй: «Слово за слово подружилися, через деякий час вже обидві стали одинокими, а потім в одну мить зрозуміли, що закохані одна в одну, і ніякі чоловіки їм взагалі не потрібні». Ось так можна сказати, що відбила дівчину у колишнього. Ця дівчина дуже принципова з приводу їжі. Якщо вона зголодніє, то ніякі перекуси або міні-кафешки її не влаштують. Обов'язково якісна домашня страва або хороший ресторан, і нехай весь світ почекає, поки вона пообідає. Не перерахувати випадків, коли через її примхи вони з чоловіком кудись запізнювалися. Але одна ситуація поставила остаточну крапку. Поверталися вони з відпустки авіарейсом. Вже близився час відправлення, як тут дівчині закортіло терміново поїсти. І, звичайно ж, їжа у аеропорті або у літаку її не влаштовує. В результаті літак відправився без них, гроші за білети не повернули, бо провини авіакомпанії немає. Наступний рейс тільки на наступний день. Довелося ще одну ніч провести в готелі. Чоловік 10 разів перед вильотом перепитав, чи не хоче дівчина їсти, та вона казала ні, допоки не залишилось 20 хвилин до відправлення. Тут вже чоловік психанув, віддав їй речі, білет, гроші та полетів без неї. Жінка повернулася додому лише через добу та закатила скандал, всім родичам розповіла, як він кинув її одну невідомо де. Незабаром вони розвелися. Мама довго виховувала дочку одна, але дещо від неї приховувала. Вона вирішила зізнатися тоді, коли малій виповниться 18 років. І ось цей день настав. Мама розкрила свою таємницю, що вона не по хлопчикам і вже давно зустрічається з дівчиною. Інтерес до чоловіків загубила ще, коли хлопець кинув їй вагітну. Донька дуже люто відреагувала на цю новину, образилася та поїхала до бабусі, з якою провела значну частину свого життя, поки мама працювала, щоб забезпечити їх обох. Адже баба і дід завіряли її зовсім про інше, що такого не має бути, і це ненормально – мати неправильну, не гетероорієнтацію. Тиждень вона не поверталася додому та все обмірковувала. Коли наважилася повернутися, то зустріла не тільки маму, а й її дівчину. Вона до цього не була готова, але ніяких скандалів влаштовувати не збиралася, бо вирішила любити та приймати маму такою, яка вона є. Сім'я чекала на дитину. За результатами УЗД та аналізів вона була здорова. Але коли народилася, виявилося, що інвалід. Він прожив до 6 років, а потім помер. Мати, яка всі ці роки доглядала за ним, видихнула з полегшенням. Через 40 днів після похорон почала жити повноцінним життям. За це родичі і навіть чоловік почали буквально поливати її брудом. Жінці вистачило розуму і сили не звертати на них увагу, адже це саме вона була закута в догляд за дитиною всі ці роки і була позбавлена будь-якого нормального життя, а не вони. Родичі не розуміли, через які труднощі вона пройшла. Ні, жінка не була рада смерті власної дитини, але якщо в житті виникають обставини, з якими нічого не можна зробити, потрібно прийняти їх і жити далі.
Брат давно захоплювався мистецтвом фотографії. У старших класах він вимолив у батьків на день народження любительську дзеркальну камеру і зайнявся фотозйомкою. Він прочитав десяток підручників, ходив на курси, купував нову оптику зі своїх заощаджень. Але батьки настоювали, щоб він вступив на фінансиста, мовляв, це престижна професія. Він погодився і вже 3 роки мучиться в університеті, не маючи ні бажання, ні здібності до цього. Зате поступово він почав непогано заробляти на фотографії. На навчання він відверто забив. Одного разу він повернувся додому і виявив, що його фотоапаратури немає. Він впевнений, що це зробили батьки, але вони сказали лише одне – тобі треба вчитися, а іграшки заважають. Вони викинули все, включаючи жорсткий диск з останніми фотографіями, за які він вже взяв гроші. Не знаю, на що вони розраховували, але вчитися після цього він не став. І про відносини з батьками говорити немає чого. Працювала в салоні для тваринок. Одного разу прийшла особлива пані, каже, підстрижіть мого котика. На питання, як саме, відповіла, головне, щоб бусику сподобалося. Коли вивели підстриженого кота, господиня розлютилася, влаштувала скандал, що ж натворили з її твариною, хоча стрижка була сама звичайна. Сварилася вона до тих пір, поки хтось з черги не сказав, дивіться, а бусику то сподобалося. Тоді жіночка змовкла, посміхнулася, заплатила та пішла. Вночі мене розбудила гучна сигналізація машини. Я вийшла подивитися, чи не з моєю автівкою там щось сталося. Виявилося, що якийсь чоловік невдало паркувався та зачепив машину. Коли я підійшла, шалено вибачався, просив не роздувати ситуацію та не викликати поліцію. Запропонував хорошу суму грошей на ремонт. Я кивнула головою, яка побачила гроші і була в тумані. Чоловік подякував і поїхав кудись. Я повернулася додому, зраділа, що з моїм авто все в порядку, а я ще й грошима розжилася. Жив над нами дідусь, і все було б нічого, якби в один прекрасний день, а точніше ніч, ми не почали чути деякі чудові звуки любові, дуже-дуже гучні звуки любові. Ми здивувалися, адже звук йшов саме з квартири дідуся. Чи то онук приїхав в гості з дівчиною, чи то дід в молодість впав. Нічого не поняли, але вирішили відстежити ситуацію цікавості заради. Бачимо, декілька днів, окрім дідуся, до його квартири ніхто не приходить, а звуки то продовжуються. Потім днем зустріли його онука у магазині, описав ситуацію, він сказав, що давненько не приходив до нього, але зайде, щоб розібратися. І от що виявилося, той самий онук подарував діду ноутбук, а той був доволі глухуватий. І перед сном вночі розважав себе інтересними фільмами для дорослих, що вияснилося з історії браузеру. Онук купив діду навушники, щоб той і не бентежив сусідів, і його не соромив. Побачила, як в шкільному туалеті плаче дівчинка з бідної сім'ї. На мій інтерес розповіла, що її запросив хлопець на день народження та хоче з батьками познайомити. А їй, окрім кросівок, нема чого взути. А вони вже старі і дуже вонючі. Я вирішила допомогти. Вдома було взуття, яке по розміру не підійшло, так і стояло нове. Після уроків приміряла, воно підійшло, і я їх подарувала. Так сталося, що більше ми з нею якось не бачились і не спілкувалися. Але через декілька років вона знайшла мою сторінку та попросила номер пошти. Відправила мені запрошення на весілля та подарувала пару крутих босоніжок. Підписала для моєї шкільної чарівниці. Зустрічалася з хлопцем. Він залишився в мене заночувати. І саме в цей день мама вирішила приїхати без попередження в гості. Подзвонила, щоб я вже відчиняла їй двері. Поки вона стучалася, я сказала хлопцю вийти у вікно, щоб не було зайвих питань. Поки він в паніці натягував штани та біг через город, побачив чоловіка, який ходив біля паркану. Підійшов та сказав йому: «Ви не хвилюйтеся, я не грабіжник. Просто у дівчини ночував, а тут її мама приїхала». На що почув: «Та все нормально, тільки я її батько». Довелося знайомити. Завжди любила міняти мелодію будильника. Не тільки заради різноманіття, а ще й тому, що швидко звикала к попереднім і не реагувала на них. На жаль, не завжди був великий вибір, бо на кнопочному телефоні варіантів було мало. Та на щастя, потім мені подарували смартфон, де вже було де розгулятися. Мелодій було дуже багато, та перша на очі мені впала така варіація, як «Шум моря». Чудово! Чому і не прокинутися, ніби я на берегу океана? Поставила та і лягла собі спокійно спати. І от я благополучно прокинулася під чудову нову мелодію та вирішила трішки повалятися та насолодитися шумом моря. І все було добре, поки ніжний шум прибережних хвиль не замінився гучним звуком пароплава. Кіт, який спав поруч, підстрибнув майже до стелі, а я підірвалася в ту ж мить. Дійсно ефективний будильник.
дівчина народила сина. Вже час виписуватися, а чоловік ну просто зник. Не дзвонив, не приходив. З пологового їх з дитиною забрала одна мама. Дівчина сидить в сльозах, а ніхто навіть не намагається її втішати. Потім вона побачила, що їде зовсім не додому, а в якесь інше місце. Спитала у мами, куди це вона їх везе. Почула лише мовчання. Дівчина вже не стерпіла, як розізлилася. Та що це взагалі коїться? І тут вони доїхали до красивого великого дому. Відкриваються ворота, а там купа родичів, безліч повітряних шарів та квітів. І в центрі всіх стоїть щасливий чоловік. Виявилося, що це був такий таємний сюрприз, від якого в новозабезпеченої матері ледве серце не стало. Так сталося, що моя сестра завагітніла, коли їй було 15 років, коли розповіла про це мамі та схватила її і відвела терміново до гінеколога. Сестра так плакала, так вмовляла маму дозволити залишити дитину, але та була непохитна. Мені тоді було 7 років, особливо не розуміла, що відбувається. Зараз ми вже виросли, кожна повиходили заміж, народили дітей. І сестра насправді дуже вдячна мамі, що тоді не дала їй обрати хибне рішення, яке могло зламати її життя. Є в нашій родині деяка традиція. Кожен вечір перед сном наш кіт залазить до нас в ліжко, лягає між мною та чоловіком, загортається клубочком та включає свою урчалку на максимум, допоки ми й не заснемо. А от одного разу, коли ми прийшли втомлені з роботи та просто завалилися спати, кіт все так же ліг між нами. Але щось було не так, чогось не вистачало. Чоловік перший зрозумів, чого не вистачає. Каже: «А в нашого кота що, батарейки сіли?» Взяв його, тряханув злегка, і той одразу ж знайомо заурчав, ніби трактор. І тоді вже ми змогли спокійно заснути. Дзвонить подруга. Хвилин 5 я чекала, поки вона перестане сміятись, а потім почула цікаву історію. Її поведінка з самого початку була дивною, адже годину тому вона заливалася сльозами, тому що їй зрадив хлопець. А справа ось в чому. Хлопець то зрадив, але не зовсім так, як ми собі уявляли. Він так напився, що дозволив дівчині оволодіти собою, а сам же нічого не робив їй. Тому подруга дуже легко відпустила цю ситуацію, як і хлопця, бо своє покарання він вже отримав. Мою сестру завжди не любили наші коти, яких в нас було багато. І нові, і старі коти чомусь до неї не мали теплих відчуттів. Завжди вона була поцарапана. Спочатку вона їздила вчитися, потім і взагалі переїхала до хлопця, то й коти розслабилися. Але, звісно ж, іноді вона приїжджала в гості. І от одного такого разу вона приїхала доволі пізно і лягла спати на мамине місце, а коти з вечора гуляли на вулиці. Зранку їх запустили додому, і вони рванули на своє пригріте місце. Любили оточити маму з усіх боків і так спати. Але ж вони не знали, що там їх чекав сюрприз. Це була сама мила картина. Дівчина спить, навколо неї безліч милих котиків, які мнуть лапками ковдру. Допоки вони не побачили сестру, яка почала прокидатися. Як же швидко вони рванули з того ліжка, ніби собаку злу побачили. І чого вони її так не взлюбили? Мабуть, в минулому житті сестра була котячим браконьєром. Донька давно просила собаку. Півроку назад ми купили їй маленьке цуценя з вимогою, що вона самостійно буде з ним гуляти, годувати та слідкувати за гігієною. Вона погодилася і впродовж 6 місяців регулярно виконувала свої обов'язки. Ми з чоловіком теж звикли до чудового волохатого товариша. Але одного вечора донька повернулася з прогулянки вся в сльозах та крові, без собаки. Ми вже подумали, що це наша собака її покусала. Але ситуація і взагалі шокуюча. Донька лише змогла сказати, що Жушу ображають біля дому. Чоловік вибіг на вулицю, прихвативши биту з собою, думав, що напала інша собака, а там два якихось наркомана причепилися до бідного песика та мучили його. Чоловік, звісно, захистив собаку, але, на жаль, через сильні травми спасти його не вдалося. А чому вони напали на нього? Бачите, він зволив гавкнути недоречно для них. Донька тепер ходить до психолога, а ми плануємо купити їй ротвейлера. Так вийшло, що мій дідусь у молодості не зміг навчатися в університеті. Тому цікавості заради приходив частенько до мене на пари, уважно слухав і все конспектував, спілкувався з молоддю. Всі викладачі без проблем допускали його на заняття. І навіть завжди ставили як приклад: от бачите, вчитися ніколи не пізно. Коли вже нам вручали дипломи, то й про дідуся не забули. Йому теж подарували фейковий сертифікат та запросили до мікрофона, щоб він розказав про свій цікавий досвід. І тут він почав: «А знаєте, чому я сюди ходив?» Всі затихли в очікуванні сильної промови. Да щоб запевнитися, що все це ваше навчання повна лажа, і не зря я в молодості не пішов до університету. Вся зала аплодувала йому стоячи. Звісно ж, після гучного сумісного сміху.
У своєму домі я абсолютно не можу спокійно поплакати. Як тільки кішка чує щось хоч трошки схоже на плач, несеться, як скажена, починає тертися об лице, так сильно уркати, що ти вже ну просто не можеш більше плакати від такої милої підтримки. Якось так сильно хотілося поплакати, що я сховалася під ковдру, з надією, що кішка не почує. Та не тут-то було. Вже через максимум хвилину вона принеслася та почала бити лапкою по ковдрі, щоб її терміново допустили до предмету втішання. І як тут поплачеш з такою муркотливою утішницею? Якось в школі, класі в сьомому, була чергова контрольна. Звісно ж, я не могла залишити себе без шпаргалки. Поклала собі її на коліна та спокійнісінько списувала. Але потім вчителька встала та почала ходити по класу. Я скоріше давай ховати цю шпору. І випадково вона прилипла до столу. Я й не зрозуміла спочатку, як так сталося. А потім вже подивилася, там була жуйка. Я цю фішку добре запам'ятала і ще не один раз використовувала у шкільні часи. Тільки от одного разу, класі у 10-му, до мене підійшла вчителька і сказала: «Я не буду за тобою дивитися, тільки, будь ласка, припини вже клеїти ті кляті жуйки. Зараз смішно згадувати». Спільнотами з історіями із життя захоплююсь дуже давно, колись могла залипати в них по декілька годин на день. І одного разу наткнулася на історію, яка здалась мені ну дуже схожою на моє життя. Дівчина по опису, ну копія я, і те, що там описувалося, теж як про нас з хлопцем. Спочатку я подумала, що це співпадіння, але таки це було і правда про мене. Хлопець описував, як я його вже дістала, виношу вічно мозок, що лінива і не шкодує, що зрадив мені з моєю подругою. А ще, що не знає, як вже позбутися цих стосунків. Я була шокована і тут же подзвонила хлопцю дізнатися, чи це правда. Він навіть не став віднекуватися, все підтвердив. Звісно ж, ми розійшлися і з подругою більше я не спілкувалася. Походу, це був його план. Знав же, як я обожнюю подібні пабліки. На перше побачення хлопець запросив на суші, а я терпіти не можу рибу, тому взяла з собою смачну смажену курку, не сидіти ж голодною весь вечір. З меню я обрала самий дешевий сет, хлопець теж ніби щось там обирав. В результаті ці суші так простояли весь вечір на столі для краси, а ми з хлопцем по черзі бігали в туалет періодично. Коли в черговий раз я повернулася з туалету, він обережно щось прибрав з моєї сукні і сказав: курочка, а в мене пиріжки». Тоді я зрозуміла, що це знак долі. Зазвичай я не випиваю, але подруга позвала на свій день народження. І як завжди буває, почались уговори: ну давай хоч рюмочку за мене, ну ти ж мене любиш і так далі. Ладно, рюмочку я випила, але це було тільки початком. В результаті додому повернулася дуже-дуже п'яна особа. Завалююсь я на кухню і починаю нити. Ось я така вже стара, подрузі всього 23, а вже і заміж вискочила, і дитину народила. А я що? До мене навіть ніякі дурні не клеються. Так і помру старою дівою. І все було б нічого. Але навпроти мене весь цей час сидів мій чоловік і мило посміхався, слухаючи ці чудові роздуми. На ранок добре посміялися разом з нашими двома дітьми. Мама ніколи не примушувала мене йти до школи. Не хочеш, не йди та сиди собі вдома. Ще й писала записки вчителям, що мене не було по сімейним обставинам. Вимоги були прості. Мама залишала список того, що треба було зробити до її повернення з роботи, і був він, прямо кажучи, немаленький. В загальному рази 4 дали мені зрозуміти, що ходити в школу набагато простіше, ніж цілий день носитися вдома з віником та ганчіркою. І що головою працювати куди приємніше, ніж руками. Так і пробудила мама в мене тягу до навчання. Батьки продавали мою стару шафу. Перед приїздом вантажників вирішила згадати минуле, трохи поринути у ностальгію. Залізла у цю шафу і заснула. Відкрила очі, коли відчула, що кудись їдемо. Кричати і виходити з шафи не стала. Самій було цікаво, хто ж стане власником цього дива. Занесли цю шафу разом зі мною в квартиру. Хлопці від'їхали, клієнт розрахувався. Новий власник відкриває дверцята шафи, а тут я: «Вітаю», кажу. Хлопець, м'яко кажучи, здивувався. Отак і познайомилися з моїм майбутнім чоловіком. Я порізала руку, було важко мити голову та купатися, а ми з хлопцем збиралися в гості. Довелося кликати на допомогу коханого, адже ж не йти грязнулею. Він мене вимив губкою, а потім почав мити голову. Дивлюся, як він уважно читає етикетку від шампуню, призначеного для об'ємного волосся. Так приємно було, коли він масажував мою голову, що я аж прибалділа, закривши очі. І тут відчуваю, що він масажує вже не там, де треба. Від несподіванки я навіть запищала і запитала: «Що ти робиш?» А він відповідає: «Писано ж, для об'єму, може, й вони трохи виростуть. Фантазер».
В 10 класі я закохалася в чоловіка, якому було 21, але я йому була не цікава. А от моя подруга, так, з нею він почав зустрічатися, а я кожен раз страждала, бачачи їх разом. Але за кілька місяців я була настільки рада, що він обрав не мене. Моя чудова, красива подруга ні з чого почала одягатися в великий чоловічий одяг. Не ходила більше на танці та не відвідувала ніякі заходи. Завжди виглядала сумною та спустошеною. Виявилося, що ця людина – страшний маніпулятор. Він контролював кожен її крок. Заборонив спілкуватися в школі. Так продовжувалося до кінця школи. А потім він просто забрав її і перевіз в інше місто, щоб ще більше ізолювати від суспільства. Як добре, що на її місці не я. Я росла в достатньо забезпеченій родині. Батьки не пили і не курили, жили завжди при грошах. Але була в нас така сусідка, ну повна протилежність нам. Мама з дочкою. Обидві худенькі, в брудному одязі. Дівчинка іноді заходила до нас покушати та розказувала, як мама, коли нап'ється, ображає її та приводить всяких чоловіків. Нам було дуже шкода її. Я запропонувала мамі віддати їй мої старі, але в гарному стані речі, щоб вона хоч чистенька ходила. Так ми і зробили. Але через тиждень знову побачили її таку саму брудну. Ну і в старому одязі. Спитали, що сталося, чому не вдягає мій одяг. А вона сказала, що мама в той же день пішла і здала його в обмін на алкоголь. Тоді вже моя мама пішла на більш кардинальне рішення та доповіла, куди треба про ситуацію. Через деякий час цю неблагополучну маму залишили без батьківських прав, а дівчинку забрали у дитячий будинок. Пані вирішила з'їздити взимку на дачу, перевірити, чи все так в порядку. І все було нормально, окрім одного «але». Звідкись посеред кімнати взявся сміттєвий пакет, в якому був використаний презерватив. Жінка, звісно ж, запідозрила свого чоловіка у зраді, адже ключі були лише у нього. Коли повернулася додому, закатила скандал, а на його виправдовування лише кидала його речі у валізу. Бо там був очевидний факт – презервативи, якими користується пара і спеціально замовляє їх в інтернет-магазині. Це було б дивним співпадінням, хіба не так. В результаті чоловік зрозумів, що немає сенсу нічого доказувати. Забрав свої речі і поїхав тимчасово до своїх батьків. Може, кохана заспокоїться та щось проясниться. Через деякий час жінка помітила, що її син дивно себе поводить. Десь постійно пропадає, школу пропускає. Вирішила зрозуміти, що коїться, і полізла в його переписки, де наткнулася на одну дівчину, з якою вони бурно обговорювали нещодавню їх зустріч на дачі батьків, і як весело вони там провели час. І тут то пазл склався. Після вияснення з сином він зізнався, що спер презервативи, як і ключі у батька. Жінка розказала всю ситуацію чоловіку, посміялися, але далі їй смішно вже не було, бо він зрозумів, що не хоче такі відносини, де йому настільки не довіряють, і вирішив з цим закінчити. Відправила чоловіка в аптеку, щоб придбав тест на вагітність. Але попросила взяти одразу 7 штук, бо так, по акції дешевше, а я своїм колегам на роботі роздам, їм якраз теж треба. Ну він чоловік простий, пішов та й пішов. У фармацевта попросив 7 тестів. Вона посміхнулася, каже, це ви настільки хочете запевнитись, що жінка точно вагітна. А він відповів, що бере жінці та іншим двом на роботі, без задньої думки. Він так і не поняв, чому йому майже кинули решту та осудливо косилася вся черга. Чоловік приніс кота з вулиці. Він був не кошенятком, а доволі таки дорослим. А вдома в нас вже було 2 кішки. Одного ранку прокидаємося від дуже дивних звуків, лякаємося та біжимо шукати джерело звуку. Заходимо до кімнати, де вже стоїть повна тиша. Посеред неї сидить одна з кошок, інші по різним кутам сидять. Нічого не розуміємо та відправляємося далі спати. І знову ці звуки. Ми хоч і ж біжимо обратно в кімнату, і знов та сама картина. Тиша, коти по різним кутам. Ми вирішили постояти та почекати, поки цей звук знову повториться. І ми помічаємо, як кіт, якого приніс чоловік, залазить на Ксюшу. І починаються ці саме звуки, які нас налякали. Сподіваюсь, ви зрозуміли, що вони там наробили. Ми поржали та пішли далі спати, а от котика потім віддали іншому хазяїнам. Правда, він встиг наробити нам 6 кошенят? Вони були такі милі. На місцевому дитячому майданчику часто спілкувалася з дівчиною, яка теж приходила пограти зі своєю дитиною. Вона завжди мала дуже заспаний вигляд, ніби дуже не досипає, вдягнута аби в що, на голові щось незрозуміле. Звісно, з матусями таке буває, коли дитина маленька, бо часу на себе не дуже вистачає, як і сил. Думала все це через це, але пізніше виявилося, що причина в іншому. Від її мами я дізналася, що вона зараз майже на межі розводу, та це її не особливо бентежить. Чоловік дуже просив її хоч трохи слідкувати за собою, щоб виглядати нормально. Допомагав з дитиною, купував абонемент в спортзал та сертифікати в салони краси. Але їй це було взагалі не цікаво та не потрібно. Замість цього вона ночами грала в онлайн-ігри, тому, до речі, і виглядала такою заспаною, і більше її нічого не цікавило. Може, так виглядає післяпологова депресія?
На одному з уроків літератури в 10 класі задали обрати будь-який вірш та зробити його аналіз. Я забула це зробити вдома, тому на перерві накидала власний вірш і зробила його аналіз. На наступний день вчителька роздала зошити з оцінками. На мій подив в моєму красувалася цифра 2 та підпис «Невірно зрозуміла посил автора». Круто, невірно зрозуміла свій власний вірш. Сперечатися було марно. Зібрались ми великою компанією, більша частина були хлопці, які між собою міцно товаришували. Майже всі з них встигли одружитися, а на одного холостячка насідали, що коли ж вже вони зберуться на його весіллі. Але в нього на той момент вже була дівчина, яка теж була серед компанії. І тоді він взяв і прямо так став на одне коліно, дістав обручку та запропонував їй руку та серце. Дівчина трохи здивувалася, але в принципі прийняла пропозицію. Всі були шоковані таким поворотом подій та дуже зраділи. Але потім, коли вони прийшли додому, хлопець попросив повернути обручку назад і сказав, що насправді одружитися не пропонує, а це все був такий прикол. Дівчина ж повернула каблучку та прикол зрозуміла швидко. Зібрала свої речі і покинула того хлопця, а він вже у компанії набрехав, що це вона передумала. Батьки були сурові. Багато чого було заборонено. Особливо це стосувалося батька. Він завжди був скупий на емоції. Коли я була підлітком, дуже сварився. Якщо запізнювалася з прогулянок, хоч на хвилину. А якщо від мене трошки пахло алкоголем, то мені було хана. Пройшли роки, я пішла народжувати дитину, куди мене відвозив тато. В самі важкі моменти, коли ледве трималася, щоб не втратити свідомість, здавалося, ніби хтось тримає за руку та обіймає. Вже потім, роки через 2-3, мама випадково розповіла, що коли я народжувала, батько стояв під пологовим до 3 ночі, поки я не народила. І він про це мовчав. Не вірю в карму, але прокинулась з гарним настроєм і думкою, що сьогодні можна зробити добре діло. Поступилася місцем в автобусі, дала 50 гривень попроханцю, купила у бабусі в переході квіти і через 15 хвилин подарувала їх мимоволі проходячій дівчині. Підсумок дня. Втратила гаманець, розбила екран на телефоні і найепічніше порвалась кофта, і я засвітила грудьми прямо на зупинці. Від сорому пробігла 3 зупинки, поки не зачепилась за шнурок і впала. Відкрила очі, 1000 гривень лежить прямо перед носом. Було десь 4 ранку, коли нас розбудила гучна сигналка якоїсь машини, припаркованої біля дому. Звук доволі довго не зупинявся, тому ми вийшли подивитися, що там сталося. Чоловік впізнав машину сусіда та пішов до нього додому, щоб повідомити про ситуацію. А поки він пішов, я продовжила стояти на балконі. І бачу, як якийсь мужик в трусах із битою вийшов з нашого під'їзду та почав з усієї сили бити ту машину. Я в шоці, думаю, та що ж так довго мій чоловік до сусіда ходить? Зараз же кабздець його машині прийде. Пізніше вже приїхала поліція, а той мужик сидів і горював на бордюрі. І чоловіка я свого побачила одного, пішов підтримати того мужика. Повернувся додому, розказав, що це і був наш сусід, сам свою машину і розбив, зі злості та недосипу не впізнав. Сидів і плакав від скоєного. Одного разу вмовив мене молодий чоловік поїхати в ліс з ночівлею. Мені ця ідея, м'яко кажучи, не подобалась, але він так вмовляв, що я здалась. Поїхали, відпочили, під вечір розгорнули палатку. Але було доволі холодно, тому я майже одразу перейшла спати в машину. Ми про це наперед домовлялися. Він же залишився в палаці, йому було нормально. Вранці прийшов до мене, приніс каву в термосі. Каже: «Ти чого до мене приходила вночі? Такі в тебе руки були льодяні, а я до нього не приходила. От ми більше й не їздимо в ліс, навіть з компанією». Хлопець довго не міг зробити своїй дівчині пропозицію, бо в них був сильний фінансовий дисбаланс. Він з заможної сім'ї, а вона гола, боса. Батьки такий шлюб не підтримували. Сказали, щоб дівчина чогось добилася в житті, а тоді вже вони будуть не проти. Хлопець з кожним роком кохав дівчину все більше. Тим часом та робила великі успіхи у кар'єрі. І ось сталося, вона нарешті за власні кошти придбала однокімнатну простеньку квартиру. Хлопець зібрав всіх друзів, влаштував свято, щоб це діло відмітити. А заодно вирішив і пропозицію зробити, адже тепер батьки були не проти. Але коли діло дійшло до коліна, дівчина різко відповіла: «Та пішов ти в жопу зі своєю обручкою, йдіть всі геть з моєї квартири». І закрилася в ванні після цієї промови. Всі пішли, хлопець згоря напився і заснув. На ранок дівчина зібрала всі свої речі і пішла, залишила записку: «Я все довела тобі і твоїм батькам, і більше вам нічого не винна».
У подруги дуже хвороблива дитина, буквально кожна болячка чіпляється до неї. На роботі вже втомились відпускати дівчину, щоб вона сиділа з хворою дитиною, тому їй довелося тимчасово звільнитися. З чоловіком вони це обговорили та прийшли до спільного рішення. Дуже втомлювався, приходив щодня майже без сил. Подруга хоча й дуже хотіла йому допомогти, та окрім ласки та турботи дати нічого не могла. Одного дня, коли я поверталася додому, побачила його, сумного, він сидів у парку біля дому. Я підійшла та запитала, що сталося. Він відповів, що зробив тест на батьківство, який показав, що дитина не його. Я його, звісно, почала втішати, але потім трошки нагадала, що дівчинку то вони взяли у дитячому будинку. Забув на фоні перевтомлення, чи це був його план втечі. Поїхали ми з друзями на дачу відпочити на вихідних, шашлики, все таке. Довго сиділи, спати вляглися вже під ранок. Дім великий, кожен полягав в окремих кімнатах попарно. Одна парочка чекала дитину, і дівчина була на невеликому терміні вагітності. І ось посеред ночі з їх кімнати роздався гучний крик. Ми швидше побігли до них, питаємо, що сталося. В кімнаті було темно, дівчина сиділа, плакала. Хлопець пояснив, що походу в неї стався викидень, бо під нею лужа крові на ліжку. Ми включили світло, і дівчина замість сльоз почала сміятися. Ми взагалі стояли офігівші. Вона не могла заспокоїтися і просто показала на ліжко. А там була постільна білизна з великими червоними трояндами. Коротше, вони подумали, що це кров, а це просто квітка невдачно опинилася не там, де треба. Хлопець завжди був впевнений, що його батьки не можуть без нього жити. Тому, коли діло дійшло до нашого сумісного життя, він настаював, щоб ми залишилися у його мами. Звісно, я була категорично проти. Тому зійшлися на компромісі, що будемо часто їздити до неї в гості. Але коли я погоджувалася, я не думала, що це буде кожен день. Через деякий час мене осяяло, що я живу з мамусиним синочком, який хотів бачити в мені другу маму, а не дівчину. При черговій сварці щодо цього він зібрав свої речі і сказав, що уходить туди, де йому завжди раді. Пару днів поспіль дзвонить його мама, вмоляє забрати синочка назад, бо він її вже бісить, вона тільки почала строїти особисте життя, жити для себе. А тут він. Звісно ж, забирати я його не стала, я ж не притулок. Знімаю квартиру у бабусі, а вона живе в тому ж під'їзді, на 2 поверхи нижче. Побачила, що живе вона разом з іншими 2 бабусями. Я так подумала, що, мабуть, це її родичі. Та як же я була здивована, коли дізналася, що це 3 подружки, які вирішили здавати 2 свої квартири, а в 3-й, самій більшій, разом жити. На зароблені з оренди гроші вони ходили на концерти, в ресторани. І не потрібна їм стороння допомога. Таке в них насичене життя, що бабусею відчула себе я. З'явився в нашому домі кіт. Ну такий добрий, що аж не вірилося. Коли був маленьким, настільки ніжно грався своїми лапками, що жодного разу нікого не подряпав. Завжди терпів увагу дітей, які могли бути і не дуже ніжними. На гостей не сварився та давався погладитись. Одного дня сестра знайшла хворого котика на вулиці та принесла додому. І він почав шипіти на нашого вже дорослого кота. Так ця ніжна душа так перепугалася, що втекла і сховалася під ліжко, допоки малого вдало не пристроїли в добрі руки. Пізніше якось я виходжу до кухні та чую щось дивне, а там тато вчить нашого доброго кота шипіти. Це було так мило. І навчиш же таки. Кожен раз, коли той у вікно шипів на проходячих мимо котів чи собак, тато відчував гордість за свого учня. Доволі давно мій друг придбав собі собаку породи Хокайдо, справжнього товариша. Він назвав її Лєнта. Хлопець доволі погано готував, і це було їх спільною проблемою завжди, поки не з'явилася дівчина в їхньому домі. Спочатку вона просто приходила та просто фантастично готувала, а вже через пару тижнів переїхала з речами. Тільки от чомусь Лєнта цій дівчині не впала до серця з самого початку. Тому дуже скоро вона виставила хлопцю ультиматум. Якщо він хоче з нею і надалі строїти відносини, тварину з дому треба прибрати. Звісно ж, від тварини він позбавився в той же день. Що поробиш? Він і сам готувати навчиться. І себе, і Лєнту нагодує. Подруга після вагітності довго не могла повернути минулу форму. Її чоловік теж не був стройняшкою, мав гарний такий пивний живіт, який його ніяк не бентежив. Але от до подруги докопався, щоб скоріше худла та повертала минулу форму. Вирішили худнути разом. І вже під час першого сумісного тренування подруга наслухалася 10 коментарів про свою фігуру. Що вона стала така потворна, зі стріями, з висаючим пузом. Що зовсім його не збуджує і він з нею бути не хоче. Довго терпіти таке ставлення вона не стала. Зібрала речі та поїхала з дитиною до батьків, але ті стали на користь чоловіку та теж підтвердили, що вона файно роздобріла. Тоді подруга ледве зібрала себе докупи та поїхала до сестри, де все ж таки знайшла підтримку та почала нове життя.
В ті жахливі часи, коли я могла не спати ночами та сидіти листуватися в чаті, познайомилася я, 14-річна, з дорослим дядькою. Ми спочатку просто спілкувалися, потім він почав признаватися в коханні і таке інше. Я прикола заради продовжила з ним вести листування, бо 30-річні дядечки мене ніяк не приваблювали. Через деякий час він мені розкрив таємницю. Каже: «Слухай, я тебе дуже-дуже сильно кохаю, ти ж мене дочекаєшся». Я тоді подумала, що він військовий, але ні. Виявилося, що він у в'язниці. Каже: «Я вийду, візьму тебе заміж та увезу далеко-далеко». І от тоді я зрозуміла, що цьому дядечку пора в блок. Цікаво, звідки в нього там взявся телефон. Їхали з чоловіком плацкартом та попався в попутчики якийсь хлопець. Попросили його помінятися місцями, він був не проти. Трохи поспілкувалися та й полягали спати. Мені стало якось прохолодно, і я кажу крізь сон: «Може, лягай до мене?» А в хлопця, схоже, фантазія розігралась, каже: «Ти мені, звісно, подобаєшся, але я так не можу». Ось так одразу, в поїзді, поки чоловік вийшов. Виявилося, мій пішов в туалет в той момент, а я то саме до нього зверталася. Обожнювала спати голою. Але виходило це робити лише тоді, коли батьки працювали в нічну зміну, що бувало не так часто, як би хотілося. Мені здавалося це чимось ганебним, але одного разу мама повернулася з роботи раніше та принесла мені якісь речі з ринку, щоб я терміново поміряла. Вона просто залетіла в кімнату, вся на емоціях, каже: «Дивись, яке плаття шикарне я тобі знайшла, швидше міряй». І знімає з мене ковдру, під якою я гола. Мені стало так соромно, як не було більше ніколи. А мама тільки сказала: «Ой, тобі, мабуть, жарко вночі стало», і почала наряджати мене в ту сукню. Більше я так ніколи не спала, навіть коли з'їхала від батьків. Подружка запросила на дівич вечір в інше місто. Я оповістила про це свого коханого, з яким, до речі, не так давно почали жити разом. Він був зовсім не проти, що здалося дивним. Але в день ікс, коли вночі мені треба було їхати на поїзд, він почав вести себе занадто уважно. Ніжності, ласка, турбота, набрав ванну, приніс фрукти, шоколад, вино. Сказав, що просто буде сумувати. Поки я гріла свої булки в ванні, цей геній попереводив всі годинники на 3 години. Звісно ж, я запізнилася на свій поїзд та повернулася додому. А він у всьому зізнався та сказав: «Пробач мене, звісно, але не можу я пустити тебе дивитися на голих хлопців. Знаю я ці ваші дівич вечори. Краще я сам тобі станцюю». Коли я була вагітна, одного разу заявила чоловіку, що хочу краденого плову. Він пішов та приніс мені звичайний, а я закатила скандал, адже він не був крадений. Тоді він пішов на крайні міри, запросив мене погуляти біля ресторану, сказав: «Зараз, хвилинку», і кудись пішов. Потім бачу, несеться з тарілкою плову, а за ним пара хлопців біжить, намагається догнати. Потім вони забили на це діло, і чоловік таки приніс мені краденого плову. Яка ж я тоді була щаслива, так смачно поїла, а потім як усвідомила, що мій коханий крадій. І як почала ревіти. Тоді-то він і зізнався, що нічого він насправді не крав, а заплатив хлопцям, щоб вони за ним поганялися. І звідки в нього було стільки сил терпіти мої вагітні забаганки? Я дуже боюсь ліфтів, але одного разу, просто довелося на ньому поїхати. Я запізнювалася на лекцію, а вона була аж на 8-му поверсі. Я зайшла, і разом зі мною поїхав якийсь професор. І тут, бам, неприємна неочікуваність. Ми застрягли, доповіли про поломку, але нам відповіли, що доведеться потерпіти. Я вже в голові думала, як буду виправдовуватись за запізнення. І обіцяла собі, що тепер вже точно ніякі обставини не змусять мене їхати у ліфті. І тут бачу, як дивно дивиться на мене цей вчитель. Він прям розглядав мене і в якусь мить взяв і прижав до стіни, сказав: «Або ти мовчиш, або завтра вилетиш з цього університету». Я дуже злякалася. На щастя, у ту ж мить ліфт поїхав далі, і цей мужик від мене відійшов. Потім виявилося, що цього професора ніколи не було у цьому університеті, і невідомо, звідки взявся той дивний чоловік. Мій дідусь зник безвісти. Отак просто. Раз і одного дня зник. Ніхто не бачив, як він пішов, та не повернувся. Звісно, ми його шукали та подавали заяву в поліцію, але впродовж 1.5 роки це не дало результату. Одного дня бабуся вирішила прибрати його речі з шафи, бо все одно лежать без діла. Взяла його пальто і, коли складала, відчула щось у кишені. Дістала якийсь лист наступного змісту. «Шановна моя родина, це не прощальний лист та не заповіт, а всього-навсього. Розіграш. Я весь цей час живу в лісу. Чекаю на вас. Хочу побачити ваші злі морди». Нарешті сталося диво. Подруга витягнула мене з віртуального світу, та ми пішли гуляти в торгівельний центр, і все було ніби й непогано, поки в якийсь момент у моїй білизні не стало занадто мокро. Відправилася в туалет, до джинсів кров не встигла пройти, але білизна потребувала заміни. Подруга побігла та купила мені нові труси. Старі ж я поклала в звичайний такий собі пакетик прозорий та у сумочку, щоб вдома попрати. Пізніше сталася ситуація прям як в романтичному фільмі. Я стикаюся з красивим хлопцем, але без травм не обійшлося.
Якось так він нефортово впав, що розбив коліно в хлам. Я хотіла було йому допомогти, щоб установити конект, полізла за вологою серветкою. І в цей момент та сама підстава. Випадають мої кроваві труси. І прямо перед очима хлопця. Я ледве зі стида не провалилася на тому ж місці. Довелося мені кинути йому в лице ті серветки та вбігти куди подалі. А ці невдачливі труси я викинула у перший же смітник. Треба було спалити. Ми з сестрою в дитинстві любили грати в дитячий садок. До речі, нас в справжній не водили, тому не знали, як там насправді, і фантазували на цю тему, як хотіли. Але, звісно, загальне уявлення про цей заклад було, батьки розповідали. Між собою ми завжди влаштовували різні заходи, як і з мамою. А от з татом завжди гра була особлива. Після роботи, без краплі сил, він міг пограти лише в тиху годину. Ми з сестрою були вихователями, а тато дитиною, і мали дивитися, щоб він міцно спав. Тільки коли виросли, зрозуміли його хитрість. Якось в лікарні лежали дві сусідки. У однієї була завмерла вагітність, а інша, яка вже мала трьох дітей, прийшла на аборт. Вони спілкувалися між собою, ділилися своїми переживаннями. Перша жінка погладила живіт другої і сказала: «Люк, тобі у нас буде добре, приходь до мене». Вранці їй знову зробили УЗД і повідомили, що дитина, ймовірно, жива. Пізніше це остаточно підтвердили, а ті, яка хотіла зробити аборт, сказали, що плоду ніби й не було. Чудо чи випадковість? Дівчина зустрічалася з хлопцем багато років і все чекала від нього пропозицію руки та серця. Він багато разів пропонував їй стати дружиною. Але це все було так в битовому діалозі, що не сприймалося як серйозні наміри. Адже кожна дівчина мріє це побачити в якомусь особливому проявленні. В результаті через деякий час пара вирішила одружитися, тому що просто вже пора. Через пару років чоловік став неочікувано сам не свій. Припинив називати приємними словами, не проявляв ніякої уваги, затримувався на роботі. Майже перестав спілкуватися. Все було добре. І в один момент рухнуло. Дівчина не знала, що робити, та як би там не було. Все-таки вони розвелися. І доволі швидко. Дівчина вся в печалі та сльозах, не знає, як далі жити. Цілий день проплакала, а ввечері її чекав сюрприз. Почула гучну музику, вийшла на балкон, виглянула, а під ним стоїть її коханий. На одному коліні з обручальним кільцем, навколо красиві свічки у вигляді сердечка. Як думаєте, що вона йому відповіла? Вранці після запою чоловік швидко одягнувся і вирушив по справах. Увечері повернувся з виглядом винуватого песика, який вчинив щось погане, приніс мої улюблені ласощі, ходив майже на носочках. Під час вечері він вибачався, кажучи: «Я нічого не пам'ятаю. Мила, прости, це не моя вина, що на спині і грудях подряпини. Я не розумію, звідки вони взялися». І я просто солодко посміхнулася і сказала: «Ти взяв граблі у сусідів, прийшов додому п'яним і почав чесати собі спину, кажучи, що ти росомаха». В нас з мамою ніколи не було теплих відносин. Постійні сварки та скандали, крики та ругань. В мене вже більше року глибока депресія. Немає бажання вставати з ліжка та взагалі жити. Якось ввечері вже так накипіло, що просто розплакалася посеред кімнати. Мама це побачила та спокійно так запитала, що сталося. Я почала розказувати про свої почуття і все інше, але не дивлячись на маму. Навіть встигла зрадіти, що можу перед нею відкрити душу. А потім підіймаю очі, а я в кімнаті одна. Ніхто мене й не намагався послухати. Вона вже давно пішла і дивилася телевізор. Коли мені було років 9, тато повів мене в торгівельний центр обирати подарунок на день народження. Він все крутив мене біля ляльок, але мені вони були вже не цікаві. Я попросила набір фарб. Після третьої безрезультатної спроби вмовити мене на ляльку, він просто взяв і залишив мене одну в тому магазині. В натовпі людей я так і не змогла його знайти. Навіть адміністрація допомагала. В результаті подзвонили моїй мамі, добре, що я пам'ятала номер, і вона мене забрала. Всі полягали, і вночі чоловіку захотілося в туалет. Проходить пару хвилин, як чую скажений голос моєї подруги і гучний звук, ніби щось впало важке. Через секунду я була вже на місці подій. Бачу чудову картинку. Лежить непритомна гола моя подруга. А біля дверей стоїть чоловік з шокованими очима. Каже, забув, що вдома хтось є крім нас. Виходить з туалету, а тут вона, ще й гола, і він так злякався, що вдарив її дверьми. Коротше, я її обережно перенесла назад на диван, бо чоловіку не дозволила б лапати голу дівку. І ми зробили вигляд, що нічого такого не сталося. Добре, що перед цим ми добренько накидалися. Після цього випадку більше якось не спілкувалась. Може, вона щось згадала?
Коли я була маленькою, була в мене так звана подружка. І дружили ми ніби непогано, але якось вона мене недолюблювала і постійно підстьобувала. Позвала вона мене одного разу на піжамну вечірку. Я відпросилася у мами, і вона мене відпустила, бо це було недалеко від дому. Але сказала, що якщо щось трапиться, то мама забере мене у будь-який час. Я одягла свою улюблену піжаму з милими кицями. Коли прийшла, виявилося, що ми з подругою будемо там не вдвох. Там також були її подружки, яких я бачила вперше. Ну, ладно, хоча мені було некомфортно. Бо з перших хвилин ці дівчата з мене насміхнулися, заради подруги я вирішила залишитися. Пройшло вже декілька годин, а на мене ніхто не звертав уваги, всі спілкувалися між собою, а на мене ніхто не реагував. Посидів так ще трохи, я сказала подрузі, що хочу додому. Вона сказала, що якщо я так зроблю, більше дружити не буде. Я ще трошки посиділа з ними, але потім вони стали наді мною знущатися. Сказали, знімай кофту, так буде краще, що ми там не бачили. У всіх все однакове. Я відмовила, і після цього з мене почали буквально стягувати верх піжами. Я злякалася і вибігла з кімнати, попросила маму подруги викликати мою маму. Поки чекала, чула, як вони там ржали. Більше з цією псевдоподругою ми не спілкувалися. Подрузі хлопець на день народження подарував цілу упаковку кіндер-сюрпризів. Я б такому подарунку дуже зраділа, бо шалена ласунка, особливо продукції кіндер. А от моя подруга взагалі не любить солодке, тому зовсім не зрозуміла такого підкату. Зробила вигляд, що не образилася, та й потім роздала майже всі кіндери мені та іншим подружкам. Через декілька днів хлопець прийшов до неї і почав активно шукати щось по дому. Вона запитала, що сталося, а він спросив, де кіндери і чи відкривала вона їх. Подруга сказала по-чесному, що роздала їх, а ті, що лишилися, викинула, бо вони на сонці розтанули. Добавок майже не почала істерити, бо хлопець мав знати, що солодощі вона не полюбляє. Але її коханому було не до того, бо в одному з кіндерів він поклав обручку. Таким милим способом хотів зробити їй пропозицію. Подруга почала обзванювати всіх, кому давали ті кіндери, в надії, що хтось знайшов ту обручку. Як же їм повезло, що прикраса залишилася в моєму кіндері. А ще більше повезло, що я досі не з'їла той кіндер, бо саме в ті дні вирішила сісти на дієту. Бо інакше я б викинула ту каблучку і не подумала б, що вона справжня. Не хвилюйтесь, врешті-решт вони таки одружилися. Одна пара дуже довго намагалася поповнити сім'ю дитинкою, але впродовж декількох років це ніяк не виходило, ще й свекруха постійно на мозок капала, що вже пора та вже коли. Молоді люди обслідувалися, лікувалися, але врешті-решт вияснилося, що обидва вони не можуть мати рідних дітей. Після цієї новини свекрусі в мозок прийшла геніальна ідея, що вона може виносити та родити дитину і віддати її на виховання своєму синові з його жінкою. Звісно ж, молоді відмовили на таку дивну пропозицію, але вони дуже мріяли про дітей. Тому прийняли рішення усиновити двох малюків з дому дитини. Серце їм підказало на хлопчика та дівчинку. Йшли роки, мама і тато любили прийомних дітей як рідних, а от свекруха ніяк не могла звикнутися з цією думкою. Для неї це було, ну, просто неприйнятно. Одного разу пара вирушила по роботі на декілька днів залишитися з дітьми, погодилася мама чоловіка. Але їм терміново прийшлося вирушити назад, бо по камерам спостереження вони побачили, як мама щось підливає у напої дітей. Поки вони приїхали, справа вже була зроблена. Свекруха та діти лежали непритомні, а на столі була залишена записка. Це вам за те, що не дали мені народити вам рідну дитину. На щастя, дітей вдалося врятувати, а от свекруху ні. В дитинстві знайшла безхатнього котика. Це було руде диво з великими очима. Я хотіла забрати його додому, але у нас вже жили два коти. Я розуміла, що, мабуть, батьки заборонять. У нас був порожній сусідський двір, куди ми без проблем могли ходити через паркан, і я віднесла малюка туди, поставила йому коробку і принесла свої старі речі. Приносила воду, їжу, гралася з ним, спостерігала, як він росте, і так тривало декілька місяців. Він нікуди не втікав, і все було добре. Але потім я прийшла, а його немає. Я дуже засмутилася. Я чекала його повернення, не втрачаючи надії. Одного разу я йшла в школу і побачила руду окровавлену пляму на проїжджій частині. Зрозуміла, що котика вже немає. Я винуватила себе, що навіть не спробувала переконати батьків. Потім пройшло приблизно півроку, і ми пішли в гості до сусідів по вулиці. І там я побачила його, живого і здорового. Це був той самий рудий кіт. Я впізнала його по очах, і він одразу підбіг до мене і почав прижиматися. Переконалася в тому, що це він, коли почула історію, звідки він взявся в цьому будинку. Колись я бавилася спілкуванням у чат-рулетці. Особи попадались різної етіології, але один раз випадок був самий цікавий. Я спілкувалася з хлопцем, якому під час трансляції стало погано. Я бачила, як він втрачає свідомість і падає зі стула. Камера продовжувала показувати, і я не могла залишити ситуацію на самоті. Довго до нього ніхто не заходив, і я стала гучно кричати, щоб мене почули. Але ніхто не йшов, і я подумала, що дома нікого немає. Потім я побачила у вікно його кімнати, що він живе у моєму ж місті, напроти знайомого
знайомого мені супермаркету. Я подзвонила в швидку, направила на приблизну адресу, без особливої надії в те, що вони зможуть його знайти, але хотілося звірити. І от через декілька хвилин я почула гуркіт у двері його дому, і хтось відчинив їх. Все ж таки дома була якась дівчина, тому лікарі встигли допомогти хлопцю. Комп'ютер виключили відразу ж, як зайшли до кімнати. Але я знаю, що з ним все добре, бо я спеціально періодично навідувалася до саме цього магазину, щоб мати можливість його побачити. І одного разу я таки побачила. Була дуже рада, що він живий та здоровий. Пішла я у гості до свого друга, а він мені, ну, дуже подобався. І саме в той день я вирішила зізнатися. Ми дивилися фільм, а я так нахвилювалася, що в мене скрутило живіт. Ну, таке буває на фоні нервів. Тільки от туалет у нього знаходився за стіною від дивану, де ми дивилися фільм. А я вже дуже відчувала, що тихо цей захід не відбудеться. Тому почала думати, як би його сплавити з кімнати. Багато часу в мене не було, і чомусь не прийшло мені в голову кращої ідеї, ніж взяти його за руку та запхнути на балкон, і там же зачинити, ніби це все така шуточка. Я швиденько побігла по своїм справам і старалася впоратися в лічені хвилини. Там вже 10 разів похвалила себе, що не дала йому почути цю чудову симфонію. Вийшла, як ні в чому не бувало, випустила свого друга. Він там вже встиг смерзнути, тому добряче образився за таку недоречну шуточку. Через деякий час я таки збираюсь сказати те, що планувала. І тільки-но відкриваю рота, як заходить до кімнати його молодший брат і каже: «Як тобі не соромно? Ти б хоч перед дівчиною не пердів би так голосно у туалеті. Мене обірвало, і всі мої плани теж. Звісно ж, я йому так і не зізналася». Не завжди близнюки залишаються в одній сім'ї. Жінки лежали в одній післяродовій палаті. Одна втратила дитину під час родів, інша не знала, що в неї близнюки, і була до цього взагалі не готова, тому що її покинув чоловік. Тому вона запропонувала сусідці по палаті забрати одну дитину. Та вагалася, але згодом прийняла пропозицію. Ішли роки. Жінки підтримували спілкування і були доволі хорошими подругами, але роз'їхалися по різним містам і не бачилися. Ростили дітей окремо. Вони виросли, і так сталося, що пішли навчатися до одного закладу, і там закохалися. Занадто схожими між собою вони не були, тому й думок ніяких не закрадалось. Через деякий час хлопець привів знайомитися дівчину до своєї мами. І та, звичайно ж, впізнала свою дочку, яку віддала колись сусідці по палаті, бо вони мінялися фотографіями своїх дітей час від часу. Мама була шокована, але видавати з порогу щось не стала. Коли зустріч завершилась, вона зв'язалася з подругою, і вони вирішили не заважати коханню своїх дітей. Вже живучи разом через декілька років, дівчина, передивляючись дитячі альбоми, знайшла збіг у датах народження себе і свого хлопця. Він становив всього декілька хвилин. Вона наполягла на тому, що треба вияснити, як таке могло статися. Вирішили здати тест на рідство і дізналися правду, але це не стало для них перешкодою, і вони твердо вирішили продовжити любити одне одного. Терпіти не могла свій день народження у дитинстві. Батьки завжди влаштовували посиденьки з алкоголем та своїми друзями, в той час, як мене зачиняли у своїй кімнаті. Одного разу навіть один з татових друзів завалився до моєї кімнати і почав відверто приставати. Я пішла шукати захист, але отримала лише по шиї і випроводження до своєї кімнати. Слава Богу, той чоловік більше до мене не заходив. Вони шуміли до 3-ї години ночі, а після випроводження своїх товаришів добре випивші батьки заходили до мене перевірити, чи я вже сплю, і я отримувала нагінки за те, що досі не сплю, адже завтра в школу. А як я могла спати, якщо до того часу було дуже шумно? Про подарунки взагалі мовчу, казали, що виросту і куплю собі сама все, що захочу, а вони і так роблять для мене забагато. Раніше не знала, що ножі можна не викидати. І коли я це дізналася, мені на мить було 20 років. Я тоді вже 2 роки жила з хлопцем. Виглядала історія існування ножів на моїй кухні приблизно так. Купили нові, користуємося кілька місяців. Як тільки вони починають погано різати, я їх викидаю в смітник. Потім зайшла розмова з хлопцем на цю тему. Я йому кажу: може, давай купимо дорогі ножі, щоб вони довше служили. Він такий: ну ок. І через півроку історія все одно повторилась. Я в пориві емоцій, що великі гроші, а вони все одно затупилися, беру ніж і кидаю з усієї сили в смітник на очах у хлопця. Він трохи дивується, дивиться на мене, на смітник, і так ще пару разів. Потім встає, достає ніж і каже: а чому викидати то? Давай наточу. І тут вже очі округлилися у мене. Виявилося, він раніше завжди точив ножі. Я чому-то за 2 роки цього ні разу не побачила та не особливо відчула, судячи з усього. Зі мною в школі навчалися 2 дівчини, які між собою дуже дружили. До свого кола спілкування нікого не приймали. Їхня дружба
дружба тривала й після школи. Вони разом пішли навчатися в один інститут, а потім і разом вийшли заміж, і майже одночасно завагітніли. Всім здавалося, що їхні долі зв'язує якась невидима нитка, яка одночасно і розірвалася. Спочатку їм зрадили чоловіки, а потім вони потрапили в жахливе ДТП, де втратили дітей. Дівчата ж залишилися живі. Але після всього, що сталося, прийняли спільне рішення покінчити життя самогубством. Коли я була підлітком, в нашому місті спіймали дуже винахідливого педофіла. Він не викрадав дітей особисто, в цьому йому допомагав власний син. Вони виходили як на звичайну прогулянку. Батько вишукував очима жертву і вказував сину, з ким треба, так би мовити, подружитися. Якщо контакт був налагоджений, він пропонував піти до них в гості, щоб діти погралися цікавими іграшками. Виглядав він доволі доброю людиною, тому мами зазвичай не були проти. Далі діти насправді трошки грались, а після батько запрошував жертву до себе для особливої гри, а свого сина відправляв у його кімнату. Дитину просив про скоєне нікому не розказувати, бо це секретна гра. Якщо ж син просив пограти в таку саму гру, батько завжди відмовляв. Одного разу він таки не всидів в своїй кімнаті і підглядів, що робить батько. Він зробив це непомітно і був дуже шокований. На той момент йому було вже років 9-10, він все зрозумів і тихо викликав поліцію, щоб батька спіймали на гарячих слідах. В результаті батька схватили та засудили на життя за ґратами. Коханий з якогось переляку вирішив влаштувати мені ранковий сюрприз – сніданок у ліжку, як у тому кіно про любов. Тільки от сон в мене чуткий, тому я прокинулася не від його ніжного дотику, а від шуму посуду з кухні. Я здогадувалася, що там відбувається, тому вирішила романтику не портити і зробила вигляд, що я ще сплю. Коханий тихенько зайшов з підносом, ніжно мене типу розбудив. Каже: «На тобі, моя попелюшка, сніданок у постіль». Я питаю: «А чого попелюшка, а не принцеса?» «Тому що ти ще кухню не бачила, дорогенька моя».